Любов і щира злагода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя були завжди з вами. У день Святого Різдва дзвонить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос цього ждає, славімо Його! Я маленька дівчинка, як у вгоді квіточка, йду віхати до хати, і дрони там і там, Христос його здає. Славімо його.